Була проблема в мене в плечах, воно постійно мені і в колінах, в суставах мені пекло весь час. So last Wednesday when the service was going on and there was a цілий рік? For the past year, there was this severe pain in my shoulder and this severe heat in my knees. And last Wednesday, when the prayer was offered for healing, and it's a problem similar to arthritis. І коли молились прошле Wednesday за ісцілення, так ти так собі просто об'являв, то я прийшла додому, і мені цілу ніч, замість того, щоб пекти, мені як то фен проглаждав мої плечі. І на другий день, і до цього дня я відчуваю, як то фен охлаждає те, що пекло, мені холодний вітерець повіває по костях. And so when I would go home that night, instead of feeling this burning heat in my shoulder and my knees, I start feeling like a fan that was like fanning my shoulder and my knees, and it's been happening ever since Wednesday and the day after until now. I feel this like a little wind of blowing instead of an excruciating heat. Да, і воно якби мені дало врозуміння, що воно похоже, коли Мойсей підійшов до води, що це дало мені знати, яка це болість, артрит, що коли він Мойсей підійшов до Червоного моря і вітер Господь розганяв вітер дорогу, щоб народ прийшов, то воно дав мені Господь таке врозуміння, що ця болість така страшна і могутня, як і хвилі моря розганяли, вітер розганяв хвилі моря, так охлаждало мої плечі. Amen. And the Lord gave me an enlightenment that as Moses stood in front of the Red Sea and the wind blew the Red Sea out so the Israelites could walk through, that the Holy Spirit in the form of a wind is bringing an easement to the problem that was so severe. Який ваше совет для людей, які мають похожі ситуації? Я скажу, що я над цією хворобою вже давно борюся, і вже місяців 3 чи 4 я знаю, що я освободилась, але воно мене держало, і я просто ісповідувала, що я ісцільона, і ніякої другої думки я не підпускала і не підпущу. Який ваш совет для людей? Я советую, що навіть якщо ви отримали ісцілення, навіть якщо ви його не отримали, але Боже помазання, воно сильне і згнать, і цей вітер розігнать хвилі моря, і ви пройдете як My advice to you today is that whatever sickness that you have and whatever time you're claiming your healing, but maybe you don't see the manifestation, that like the wind of the Holy Spirit split the Red Sea, that the Holy Spirit's wind can bring healing into your body in Jesus' name. Amen. Дякую вам. Let's give Jesus a round of applause.